Всім привіт! Мене звати Юля, ми продовжуємо нашу серію «Безмежно ВСБ». І сьогодні ми поговоримо про перетин кордону. Тому що коли ти переїжджаєш до іншої країни, цей перетин – це дуже стресовий момент. І сьогодні я вам розкажу, про що треба знати, що треба взяти з собою і чого точно не можна робити. Про що варто пам'ятати, перетинаючи кордон? По-перше, не переживайте, якщо ви не зрозумієте якогось питання одразу. Ви завжди можете сказати «Прошу, повторіть», і вам скажуть іще раз. Але ще одне дуже важливе питання, яке вам точно зададуть. В яким цілу пан або пані їде до Польщі? І тут вам треба вивчити одну дуже важливу фразу «Яде на студія». І студентів зазвичай не питають забагато. Що ще варто пам'ятати? По-перше, пам'ятайте, що не можна перевозити з собою все, що вам забажається у будь-якій кількості. Ні-ні. Я знаю, що батьки будуть старатися вам накласти побільше ковбаски і інших смаколиків, але цього не можна перевозити через кордон. Тому пам'ятайте про це. Викладайте всі зайві речі і знайте, що все можна купити в Польщі. Беріть з собою всі ваші документи, візьміть з собою кілька копій, тому що вони вам точно знадобляться. Чого не робіть так, як я, бо коли я їхала, я не взяла з собою всі потрібні документи, але я взяла з собою величезну сковорідку. Не робіть так. Пам'ятайте, що перетин кордону – це не тільки фізичний перетин кордону з однієї країни до іншої. Це теж метафоричний перетин кордону, тому що це новий етап вашого життя, тому що це зміни, тому що це нова пригода. Я вам можу сказати одне – не бійтеся, тому що тут такі самі люди, які теж можуть вас підтримати. Ви завжди можете запитатися, як це сказати польською, як зробити, куди піти. Так що абсолютно цього не бійтеся. З вами була Юля. Це наш проект «Безмежно ВСБ». І до зустрічі. Па-па!